Ти Богдан? Да, привіт. Про тебе відкрив. Про тебе чула багато, да. Привіт. Як тебе звати? Відомий журналіст Дмитро. Бачиш, Діма, 2,5 години ми з тобою вручали подарунки 23 дітям. Це найскладніші діти з підрозстрільних територій, скажімо так. Більшість цих дітей були свідками і жертвами жорстокої війни. Наприклад, Катя, яка виїжджала з мамою з Краматорська і з маленькою сестричкою, їх машину розстріляли. Мама загинула на очах у дівчаток. І Каті, у Каті зараз майже п'ята операція, ти бачиш, вона на візку. Ти розумієш, якої психотравми, яких фізичних мук ці діти душевних натерпілися. Але ти знаєш, ключове, що цим дітям, які залишилися без будинків, без родин, без їхніх улюблених матусь, татусів, з важкими травмами, для них от в даний момент найстрашніше втратити цю домівку – Охматдит. І та ж 14-літня Катя з Краматорську, я її вже бачу, от десь в четверте ми з нею зустрічаємося. Вона: «Наташа, мене можуть завтра виписати». Для неї найважливіше зараз залишитися в цій родині. Нема куди йти. Вона готова терпіти чергову муку. Вона радіє кожній черговій болючій операції, тому що вона розуміє, що це ще шанс протриматися тут. Хоч трошки. Декілька тижнів, місяць. Які подарунки ти привезла сьогодні? Сьогодні ми привезли 720 подарунків. Щойно ми роздали найбільші пакунки, тому що нам сказали, що саме ці діти, і ми це розуміємо, і ці родини найбільше потребують допомоги. Це були і красиві, теплі махрові халати, піжами, да, костюми, джинси. І я дуже вдячна моїй святій подрузі Світлані Тимоховій, яка є власницею, засновницею мережі мультибрендів Little House. Це мультибрендовий одяг німецьких брендів. І ти бачив радість цих дітей. Цікаво поговорити, як така людина, як ти, знаходить постійно можливості допомагати. Да. Такі... Моїми головними жертвами є мої друзі. Ну, я радий, що вони допомагають. Спочатку жертви мистецтва, тепер жертви добрих справ, заручники добрих справ. Про мистецтво поговоримо. Да. Ходім. Да. Вітаю, я Дмитро Костильов, це програма «Вільні». І сьогодні в нашій програмі дуже чарівна і сильна жінка Наталя Заболотна. Привіт. Привіт. Нормально писали? Прекрасно. Як, скажи, як от в нашому 21 столітті бути тендітною і сильною? Я гадаю, що це тренд. Це тренд? Тренд, тренд. Тренд століття, але це нормально для України. Що дає сили жити? Віра. І головне не думати про те, що не вистачає сил. Знаєш, моє кредо – роби, що можеш, і буде, що буде. Головне не зупинятися, знаєш. Недаремно ми щойно були в медичному закладі, коли кардіограма серця, пряма лінія – це вже немає. Нам потрібно рухатися, аби жити. Ну, там всі наші глядачі побачать, ми були тільки що в Охматдиті. І ти організувала подарунки для дітей. Я не знаю, наскільки це зможе передати відео, ці очі дітей. Скажи, будь ласка, що тебе мотивує це робити? Ну, періодично, там, скажімо так, дружу з якимось декількома закладами, Охматдит в тому числі. Ти просто казав, що інтерв'ю має бути не пізніше, ніж сьогодні. А в мене немає часу, і запросила тебе. Ні, дуже радий, я долучився до цього, дітям роздавав подарунки. А ти мені так допоміг, тому що ти бачив, що це 10 важких ящиків, і ми дійсно привезли 600 подарунків для дорослих дітей і 120 для немовлят. І ти сьогодні став у нагоді мені. Хто ці люди, що тобі допомагають? Ти знаєш, як я люблю жартувати, коли я
очолювала, скажімо так, територію мистецтва, то моїми постраждалими були мої друзі, знайомі, це ті, хто, ну я так умовно кажу, постраждалими. Люди втягувалися в мистецтво, допомагали робити якісь виставки. Ну і нині я також просто запитала у декількох знайомих, друзів, що ви можете, хочете. Є можливість, знаєш, зараз час такий досить пікантний у різних сенсах, знаєш, деякі там начебто з обкладинкою багатих людей, що люди залишилися, але вже думають, чим заправити свої авто і чи потрібні їм охоронці. Тобі мотивує азарт чи щось інше зараз? От зараз, от що це? Ні, ти знаєш, я дуже небайдужа людина. Небайдужість? Я не байдужість, так. Да. Я вважаю, що байдужість – це найбільше зло. У нас є дві пагубних таких речі в нашій країні. Знаєш, як колись казала Голда Меєр, що корупцію потрібно приєднати по статусу до національної зради, до державної зради. Якщо корупція в нашій країні стане державною зрадою і, відповідно, будуть покарання, то я думаю, от саме нерозуміння цих процесів призвело до цієї жахливої, пагубної ситуації, якою є війна. І наслідком того є, ти бачиш, десятки тисяч життів і ті ж діти. Це сьогодні ми якраз передавали подарунки, це одяг, куртки, якісь речі, халатики, піжамки. Це дітям, які постраждали на прифронтових територіях, і найжахливіше в історії цих дітей, я тобі вже говорила, що їм немає куди повернутися, їм немає до кого повернутися. І ми, звісно, не можемо їм компенсувати їхніх втрат. Вони ніколи не повернуться в своє ліжечко, в свої будинки, вони ніколи не обіймуть свою маму чи тата. Але ми можемо, тобто роби, що можеш. І я закликаю всіх бути небайдужими. Наташ, оці друзі твої, які найбільше потерпають від тебе, бо ти до них звертаєшся. Як відбувається цей алгоритм? Ти дзвониш, алло, Світлана, допоможи, таке дуже треба. Як це відбувається? Слухай, це просто Світлана, це фея за Світлана. Я надзвичайно вдячна, це Світлана Тимохова. У неї декілька магазинів, це такі Little House, це мультибрендові бутіки, скажімо так, ну, таку бізнес-плюс категорія. Дорогий, доволі брендовий, красивий дитячий і не лише дитячий одяг. І я її запитала, кажу, от є там категорія військових, я опікую, і є категорія діти. Вона каже, ну для військових можливо, да, але ну там якось незручно, це можуть бути якісь там такі речі дуже натільні, особисті. А для дітей, каже, це моя мрія допомагати саме Охмадиту, дітям Охмадиту. І вона, я була вражена, я сказала, скільки там дітей, 720 дітей, які реально зараз тут знаходяться, і фактично дві третини залишаться тут на Новий рік і ще на багато місяців потім. І коли Світлана Тимохова зі свого Little House, магазини знаходяться там в Голівері, в Ocean Plaza, в таких доволі великих, да, і цікавих таких, ну, як резонансних торгових центрах, вона зібрала для дітей не просто 600 речей, 600 комплектів подарунків, і в кожному пакеті, ти бачив, як вони набиті, да. Тобто це декілька, ну, тобто кожна дитина отримала речей, ну, на близько на 5 тисяч гривень. Це круто. А скажи мені, будь ласка, щоб допомагати, таке, може, слово меценат, це треба мати багато грошей і багато знайомств? Що треба мати, щоб допомагати? Ну, треба мати велике серце. Треба бути небайдужим. От друга вада нашої країни – це, знаєш, от кажуть, ну, до війни, звісно, зараз такий перелом, такий clash of culture, раніше ми казали, да, зіткнення культур, ну, десь воно так і є. Тут фактично зараз, ну, такий перелом цінностей. Я у Каневі організувала такий форум «Ukrainian ID» як альтернативу Всесвітньому економічному форуму в Давосі. І якраз в 19-му році, це був другий форум, була тема про цінності. І ми розуміємо, що кожен стрес, ми завжди думали, що цінності – це таке стале поняття, да?
цінність – це сім'я, цінність – це діти. Да, воно залишається, але коли прилітає той чорний лебідь, ми розуміємо, коли була пандемія – цінність здоров'я, так. Коли зараз війна – це цінність життя. Мир, життя. Да, і спокій в нашій країні, тобто ці цінності, вони завжди, вони десь, ну щось нове, це не стало не консервативне поняття, і ми розуміємо, і що, саме такі стреси нам дають. Що це може вилитися, якщо зараз цінність – це життя, мир, до чого це спонукає людей? Ти знаєш, коли наступить перемога, і ми всі в це віримо, то я не скажу, що ця цінність стане інакшою, вона залишиться якби в рейтингу пріоритетних цінностей, але тим паче люди будуть нарощувати свій потенціал цінностей, і ця цінність перемоги, вона може коливатися там від першого там до п'ятого, там з 20 цінностей. А як ти думаєш, але... чому людям небайдужим, талановитим і активним завжди важче в житті? Я не почула. Ну, чому людям активним, талановитим, творчим, непосидючим, небайдужим завжди важче в житті? О Боже, ти знаєш, я тобі наведу два приклади. Один такий, ну не тому, що я якби, але мені цікава була відповідь священника. Я до нього колись звернулася. Ну, розумієш, що я прийшла таку. Такі жернова мене, які перемололи, да. От я шукала аналог цьому терміну. Хай буде, він дуже лаконічний. Да, абсолютно чіткий, хай це буде так. От з 16 року мені дуже було важко втратити Арсенал, взагалі я не могла зрозуміти, чому я, як людина, яка абсолютно безкорисно прагнула, стільки створювала, вкладала особистий сімейний ресурс. Ти бачив, у мене вже донька виросла, але вони з сином виросли на території мистецтва, скажімо так, тих музеїв. І оця було, мене роздирала оця така відчуття несправедливості, що так не мало бути, це несправедливо. І мені хотіло з одного боку шукати аналог, я відкривала галерею, вона не була найбільша і найкраща в Києві, в історії, мабуть, України. Я хотіла якось компенсувати, але нічого не могло мені це компенсувати. І це почуття дуже руйнівне, почуття, відчуття несправедливості. І ти знайшла відповідь для себе? Я для себе знайшла відповідь. Я думаю, що ми така дуже горделива нація. І коли ти в якийсь момент розумієш, що тобі потрібно уйняти свою гординю і забути про те, ким ти був, і десь, от, да, ти знаєш, я досить змінилася, я була хороша, а стала ще краще. Наташа, як воно підніматься з нуля? Ти знаєш, наша Україна – це такий от якби свідок, це птах Фенікс, це дійсно птах Фенікс. І, знаєш, складні якісь періоди, вони не приходять в одному екземплярі, да, і коли там розлучення з чоловіком співпадає з розлученням з Арсеналом, і ти залишаєшся там, да, коли в тебе дуже багатовекторна кількість проблем, скажімо так, це дуже виснажує. Секунду, а як це все пережити? Спорт, там ліки, психологи? Я не займаюся спортом, не лежу на масажах, не ходжу в салони краси. Ну, як вдалося тебе врятувати? Ну, ти хочеш сказати, що я добре виглядаю? Ні, я говорю про емоційний стан. Просто Наташа хотіла, щоб я сказав, що ти гарно виглядаєш, ти дуже гарно виглядаєш. Але емоційний стан, це, дивися, це найважче. Якщо ми зараз говоримо про війну, коли ти ще втрачаєш роботу, кохану людину, і це все одночасно. Я тобі скажу, що найжахливіше, знаєш, як казав один старий єврей, коли в нього запитують, як у тебе справа, він говорить, спасіба Господі, що деньгами. Да, от якби, я дуже вдячна за все, за ці уроки. Я би не хотіла, щоб вони, може, були, але навіщось це дано мені. Але гроші, я скажу, що дуже важлива складова в усьому. Звичайно. І я колись навіть написала, да, це гроші, це енергія, це дійсно як кров для організму. І
Я колись нещодавно написала на Фейсбуці, мені так хочеться і тим допомогти, і дітям Охматити. І мені пишуть, багато моїх друзів пішли служити із КМБС, із Aspen Group. Всі, де... А ти не розпиляєшся? Дуже круті хлопці. Знаєш, я зараз не думаю про це. От я роблю, що можу. Я не дозую. Ти знаєш, добро не може бути дозоване, воно не може бути за рецептом лікаря 20 крапель на день. Це ти або це робиш, або не робиш. От зараз той час, коли... І ти знаєш, я завжди десь, я не скажу, що я заздрила людям, у яких все розкладено по поличкам. Моє життя – це такий і мої дії, якісь мої бажання. Можливо, це комусь видається хаосом, але я завжди заходжу в хаос, але потім з'являється космос. Космос же з хаосом. Скажи, будь ласка, ти коли ти про хаос, казала, що коли ти зайшла в мистецький арсенал, там був хаос, там навіть не було підлоги, це правда? Ну, це не хаос був, це був об'єкт будівництва, там не було підлоги, туалетів, стін, на які можна вішати, на яких можна експонувати мистецтво, там не було опалення. Найкуменніше, коли за 2 місяці це все з'явилося, і туалети, і підлоги, такі як в цій галереї наливні, і опалення, і багато ще чого, стіни для мистецтва, врешті-решт, тому що там історична кладка. І до мене на першому Art Kyiv Contemporary, який був перший в арсеналі, але там якийсь 7-й, мабуть, взагалі в історії свого існування Art Kyiv Contemporary, який перейшов, я ж з приданим переїхала з українського дому в арсенал. І до мене газета Печерського району, що тоді така газета виходила, прийшла брати інтерв'ю і каже, скажіть, поділіться, будь ласка, для нас, газети Печерського району, як вам вдалося зігріти арсенал? Тому що це було дійсно тепло, це був перший Art Kyiv Contemporary, відбувся в арсеналі в листопаді, це було дуже актуально для Печерського району в тому часі. Я кажу, я просто проклала там з будівельниками труби, тимчасове опалення, пластикові труби. Як навіть кажуть мужчини, врем'янка. Тобто ти не здаєшся? От я періодично говорю, там слідкую за тобою, ти бачиш, не здаєшся. Там впала, скотрігнулася, піднялася, йдеш далі, колись, поправила кудрі. Колись учені. Там колишня перша леді, ти розумієш, ну пам'ятаєш, у нас там не хотілося про це згадувати, якісь, ну давай вже. Не склалися якісь стосунки, я просто відповідаю тобі на твою відповідь. Якби так сталося, що до мене прийшло місто Канів. З дітьми спочатку, потім, знаєш, мене ж одразу, я як людина байдужа, мені завжди треба допомогти по максимуму, і я дуже швидко можу сплітаю, складаю пазли, розумію, ставлю діагноз, і здається, що екстраполюю правильну роудмеп, дорожну карту розвитку міста, кластеру, там, мистецтва, економіки. От якось мені вдається. Мені здається, що мені все одно ким бути, там, губернатором, мером, депутатом, може, директором музею. Бо будеш політичну кар'єру буде. Так я тобі, зараз відповім про це на запитання. І от колишня перша леді, коли я прийшла для того, там не будувався будинок культури 40 років, і я кажу, давайте щось робимо. Він вже там якби в такому стані незавершеного будівництва фактично вже знаходиться, і там попередня влада щось намагалась, залишилось завжди всім залишається 5-10%. І вона мене побачила вперше там за пару років ми не бачилися. Вона каже: «О, а ви добре виглядаєте, незважаючи ні на що». Цікаво. Це жіноча заздрість? Ну, я не знаю. Наталя, правду скажете? Да. Чому вас звільнили з арсеналу? А, то відбувся, ти знаєш, є певна недовіра, яка, мабуть, ця недовіра у політиків найвищого ешелону і у різних людей. До речі, вчора в мене подібний приклад такий був. Настільки схиблений мозок влади колишньої, можливо, майбутньої, і ми розуміємо, що, мабуть, і теперішньої, тобто є
ну, якби був живий Фрейд, да, то ну, це щось от, якби, спровоковане. Тобто всі бояться конкуренції? Це фрейдизм, який якби екстрапольований на корупцію, скажімо так. Можливо, ну, це я одразу пояснюю, чому. Всі що бояться вони, конкуренції? У них фантом підозри. Ага. Да, що якщо людина щось пропонує, то за цим стоїть якась користь. Ну, я колишньому президенту Порошенку запропонувала проєкт закону, який я вважала для України є ідеальним. Тому що до того, як він став президентом, я 2 роки шукала відповідь, чому арсенал не будує, не 2, а скільки, 4 роки, шукала відповідь, чому арсенал не будується, чому у світі будуються всі музеї, там, чому збудований Більбао, який приносить неймовірний фінансовий ефект, гуманітарний, іміджовий, репутаційний, да, він це всебічний ефект і абсолютно якісний вплив на розвиток картини розвитку держави Іспанії. І він кардинально змінив туристичні культурні потоки на земній кулі, скажімо так, маленькому містечку Більбао розміром Черкаси, Житомир. І я не розуміла, чому такий велетень. Арсенал не будується. От, до речі, вже через рік ми будемо святкувати 20-річчя великої української мрії про великий арсенал. Про український Лувр. Буде 20 років. Да. Це дата солідна і да, буде сумно її святкувати. Ти хочеш повернути арсенал? Я хочу сказати, що я тобі зараз відповім також на це питання. Да. Колись мене запитали, ти хочеш бути міністром культури? Я кажу, я можу бути міністром культури. Якщо ти мене запитуєш, я хочу повернутися в арсенал, я можу бути директором арсеналу. Я знаю, що там робити. Тобто, чи хочу, чи ні, якщо я фаталіст, якщо цей фатум до мене прийде, але я бачу, там ситуація настільки корупційна і настільки там діють оці питання договорняків і усіляких лобійських там штук, що я, ну, я розумію, що зараз ця історія корупційна, і цей директор переміг не випадково двічі на так званому конкурсі. Да. Так що самий великий да, це 20 років цієї мрії про український Лувр, арсенал. Але дивись, скажи мені, будь ласка, на твою думку, роль пасіонарія і особистості в історії. Вона важлива? Ти знаєш, я нещодавно була на зустрічі, був якраз Католицького університету благодійний вечір щорічний, і я там була присутня, і там була панель за участю Грицака, Марановича і ще декількох діячів, скажімо так, ваговиків гуманітарної думки, філософської психології. І Грицак сказав, будьте незручними, незручні люди – це рушії. І я завжди думала про себе в цей момент, не ж, ми всі егоцентристи. Я думаю, да, я знаю, як бути незручною. Це не дуже зручно для власне себе, це некомфортна ситуація. Незручних людей дуже швидко знищують їх, якби, от, і я є яскравим прикладом незручної людини, яку потрібно було прибрати. Але ж хочеться робити багато. Але незручним людям, як правило, є що сказати, і у них є енергія щось зробити, і вони є якби такими рушіями, ну, скажімо, двигунами. Звичайно. Наталя, я хочу там в захваті сказати від одної речі. Ти привезла. Ну, ти так детальніше, да. Детальніше. Ти привезла в Київ скульптури, на які там в Європі треба було стояти там тижнями в черзі. Тепер питання: що якими це якостями про Родена? Так, якими якостями треба володіти, щоб тобі дали можливість і привезли, дали дозволи виставляти це все в Україні? Ти знаєш, я максималіст, і коли стала директором арсеналу. Тут ще ми, оце я створила перший рік, це тимчасовий простір, який я створювала на
десь 1.5-2 роки, але вже на ньому пройшло 2 інавгурації президентів, 5 форумів Пінчука. Пройшли тільки за часів моєї каденції за квитками. Квитки були куплені 3 мільйонами людей за 5 років. Але ж тільки ще ж і без квитків проходило. Тобто це вважає, що близько 6-7 мільйонів були протягом 5 років моєї каденції відвідувачами мистецьких акцій. І, звісно, паралельно я працювала над архітектурним проєктом з архітекторами мистецького арсеналу. І паралельно я домовлялася, ну, тому що я була впевнена, що арсенал там в 16-17 році він точно буде вже повноцінним музеєм, почнеться будівництво, його відкриємо, і ми маємо його гідно відкрити виставкою Казимира Малевича. Я їздила в Осло домовлятися з Національною галереєю про експозицію Мунка, Едварда Мунка в мистецькому арсеналі. Бо їздила в Лондон, якраз в National Gallery, там була виставка Поля Гогена, і все це було реально. Ну, і все це буде реально. Тобі. А яка в тобі така якість, що для тебе це є реальним? Ну, знаєш, як кажуть в одній з моїх, там, скажімо так, бізнес-школі Альма-Матер, там, ну, це, мабуть, не зовсім матер, да, ну, Києво-Могилянській академії, що усі кордони лише в вашій голові. Я не розумію, коли людям вірені інституції, коли у них є певне фінансове забезпечення, і вони, знаєш, моє мото, скажімо так, робити все можливе і трошки неможливого. Трошки більше. Дивись, коли ми прийшли в Ахмадит, почалася повітряна тривога. Ми зараз в галереї, і тут картина називається «Відбій тривоги», де зображені так символічно жінки, і хочеться, ну, мабуть, як символ продовження життя, правильно? Типу, відбій тривоги, будемо жити повним, повноцінним життям. В один день, 24 лютого, ти почула тривогу вперше. Де ти була? Ти знаєш, я відчувала, що буде війна. Я якось на якомусь внутрішньому моєму інтуїтивному рівні. Ну і звісно, коли усі розвідки світу, найпотужніші, британська, американська, в першу чергу говорили, що війна буде, а тут у нас на найвищому рівні обстьобували тривожний чемоданчик, да, і не попереджували людей. Ну, кажуть, що це спеціально, щоб не було корків на дорогах, щоб наші військові могли дістатися деінде, але дуже жаль, що я думаю, що потім історія розставить усі крапки, а може і не розставить, знаєш, вона така трошки інколи буває глухонімою тітонькою, да. Дуже жаль, неймовірно жаль тих дітей, зґвалтованих, вбитих жінок в Бучі. І я от якраз зараз була в Бучі, в Ірпені, Бородянка, і, ну, через призму якраз стріт-арту Бенксі. Тут, да. Бенксі ніхто не бачив, привезти в Київ неможливо було, а тут він сам приїздить, інкогніто малює. Да. Як ти думаєш, це символ чого для України? Що такий відомий художник, навіть стріт-арт художник, відомий в всьому світі, приїжджає сюди, це що говорить? Ти знаєш, він дуже важлива, це така важлива нота світу. Через призму Бенксі він як оптика для ситуації. Бенксі, ну, знаєш, є 2 найвідоміших художники, які в пошуку Google першими випадають, коли ти... Це Леонардо да Вінчі і Казимир Малевич, наш киянин. І мені здається, що Бенксі, він там десь в десятку впевнено. Я не шукала, в десятку в пошуку в Google. Що робити з його картинами? З його це картини? Що це? Ти знаєш, це унікальні артефакти, твори мистецтва. І мене покликали в Бородянку, це мої, ну, скажімо так, знайомі, яким не байдуже, які мають там коріння з Бородянки. І ми якраз пройшлися біля цих муралів Бенксі. Ситуація вражаюча, і ти знаєш, в мене одразу я бачу, що вже зносять частину будинку, який знаходиться поряд з Бенксі, який знаходиться там на площі Шевченка, біля цього відомого простреленого Шевченка. Я знаю вихід
мені здається, що він був би цікавим, і я запропонувала, скажімо, Бородянці іти по шляху і запитала, чи є підприємства, якими буде наповнюватися бюджет. Uh-huh. Ні, немає. Фактично 50% багатоповерхівок Бородянці зруйновано. 200 людей закатано в цей бетон, вони там, кажуть, з пресованими блоками їх вивозили. Бенксі намалював ці свої мурали в найнезручніших місцях, як він любить це, да? Що uh-huh. їх неможливо там демонтувати, перенести, віддати на аукціони чи в музей. Але я знаю вихід, і я запропонувала шлях Бородянці йти по шляху, яким пішов Більбао. Знаєш, коли в Більбао було 25 років тому 40% безробіття. Це вже такий фатальний рівень, коли далі це вже все. Вже uh-huh. самознищення міста відбувається. Велика залежність від алкоголю, тютюну, ну все, що є наслідками безробіття. Uh-huh. І вибрали нового мера, він каже, я тут збудую музей. Всі сказали, що він придурок, але врешті-решт він думав, що цей музей, в який було вкладено, здається, близько 300 мільйонів євро. Uh-huh. Він планував, що він окупиться протягом там 70 років, але він окупився за півтора. Дивись, ти бачиш, з нічого, музей Гугенхайма – один з найвідоміших музеїв. Бородянка – це те місце, яке може стати такою, скажімо, прообразом Гугенхайм-Більбао, якщо там збудувати, яке може стати прообразом міста Більбао. Тобто Бенксі був у витоків, можна сказати. Бенксі, ми маємо створювати. Знаєш, я завжди говорила, коли очолювала музейні інституції, що там, де немає легенди чи міфу, його треба створити. Угу. Там настільки, знаєш, є таке, от я собі таке поняття, можливо, я його десь прочитала, але воно мені постійно крутиться в голові, коли я дивлюся ці міста, як Бородянка, як Ірпінь. Є таке. Ну, у мене, можливо, воно не етичне поняття uh-huh. нині. Естетика війни. От Бородянка – це яскравий приклад естетики війни. Я взагалі уявити важко, що відчували ті жителі, коли з маленькими дітьми залишалися на тих поверхах, і коли на них летіли ці авіабомби, саме бомбили Бородянку з авіації. Але там, де це Бенксі з балериною, з гімнасткою, настільки ця будівля, у мене є на фото на Фейсбуці, вона неймовірна, це потрібно залишити. І вважаю, що це готові інсталяції, і в тому числі стіни, для музею сучасного мистецтва, який має підкреслити цю певну, якби, зафільмувати цю ситуацію, залишити її для нащадків, але водночас показати естетику війни. І це єдиний, можливо, шанс для таких містечок, як Бородянка, змінити свій, не відродити, нам не потрібно відроджувати те, що було до. А дати новий поштовх? Зробити це реновація сенсів через призму реновації цінностей. І це буде модерне, круте місце за рахунок цього нового музею. Круто. Оця естетика війни. Треба пасіонарі, які це буде робити. Скажи, будь ласка, є таке твердження, що мистецтво рятує? Ти знаєш, одна, один з проєктів, коли я дружу з Андрією Людою Пишними, ну, так склалося, саме мистецтво нас здружило на території мистецького арсеналу. І коли він запропонував мені якби долучитися на території Арсеналу до організації благодійного проєкту в 2015 році щодо порятунку військових, які втратили кінцівки, я йому запропонувала назву «Мистецтво, що рятує». Ага. Прям ти відчув. От зараз, ти нещодавно робила виставку «Сучасне українське мистецтво у Флориді», яка називається «Індепендент», так? Yeah. «Індепендент». От дивися, на сьогодні мистецтво здатне рятувати нас? Я тобі відповім швидко на твоє питання і на наступне, яке в мене одразу виникає, моє, якби, ну, я скажу, що обурення. Коли мене запитають, то запитують, як ти взагалі могла зробити виставку у Флориді чи в Майамі,
Да, в мене там молодша моя донька вчилася у Флориді, і мені треба було туди терміново поїхати, щоб перевести її з школи, яка за гроші, в школу, яка безкоштовна. Да. І, звісно, ми були десь між Майами і Нью-Йорком весь час, і я вирішила провести виставку у Майами. І я кажу, в будь-якому місті за кордоном, в якому би я опинилася, я б відкрила виставку. Чи то в Німеччині, чи то в Словенії, чи то в Австрії, чи то в Британії. Я б скрізь це можливо робити. Я закликаю всіх це робити. Але що мене обурює, що нині в пріоритетах, скажімо так, дуже близьких, неймовірно близьких особистостей до влади, немає цього бачення, залишається там ну, якесь харчування дитяче на фоні голодних дітей, які зараз в Херсоні, в Маріуполі, цих трагічних ситуацій. Немає пріоритету мистецтва і культури. Ага. Я вважаю, що нині єдиний шанс зробити ті проекти, які в нормальний час зробити неможливо. Відкрити виставку Метрополітен музеї, відкрити виставку Гугенхайм. Тобто зараз є шанс, ти вважаєш? Я вважаю, що зараз, можливо, це чи не єдиний шанс. От тобто... саме зараз, користуючись ситуацією, ми маємо показувати, знаєш, всі люблять цитувати Черчилля, але зараз саме час показати, за що ми воюємо, що ми не країна третього світу. Бо коли ти дуже довго просиш милостиню у півсвіту, то тебе світ вважає злидарем. Але тобто, ми маємо показати потужну мистецьку школу, мистецьку українську школу. Але чомусь не всі користуються цим шансом. Дивися, Метрополітен опера, там не змогла співати одна співачка, і наша Людмила Монастирська співає і тобто, показує Україну, що тобто, в неї є шанс. От як цим шансом в мистецтві не знехтувати, а вийти на новий рівень і ще змусити всіх про це говорити. Знаєш, от ти нещодавно читав рейтинг, що українська мова в рейтингу новизни і навчання вийшла на перше місце. Навіть зацікавилися. То як мистецтвом зацікавити? Це потрібно просто брати і робити. І робити, знаєш, я дуже люблю все велике і величне. Я люблю великі проекти. І я розумію, що можна, звичайно, чайною ложечкою сьорбати чай, але ми можемо зараз в той час, що коли потрібно робити черпак із тої мідної авіабомби і... Ти скажи мені, є люди, які можуть це робити зараз? Ну, є? Я ж це роблю, значить вони є, як тобто, мінімум. Тобто небайдужість? Небайдужість і розуміння, що це необхідно. Бо інколи кажуть, знаєш, я дуже багато писала якихось блогів, там раніше на «Українській правді», в «Нове время», і в якихось, да, я завжди говорила, що завжди от така була от протягом 30 років, от ми і догралися. Я говорила, що культура – це от soft power, м'яка сила, яка нам її потрібно генерувати, нам потрібно нарощувати ці м'язи, тому що це те, що не доводить до такої ситуації. Я закликала уряди, держави, президентів інвестувати в культуру, в дитячий спорт, тому що гуманітарна сфера – це найпотужніше, що може не допустити. Нам потрібно було говорити з Донбасом мовою культури, щоб вони мали цю розуміння співпричетності до України. А так вони, знаєш, як на шарнірах, начебто де-юре вони українці, а де-факто їм промивають інші мізки. Тобто ментально не знали. І як я люблю цитувати колись Влада Ралко, відома українська художниця, в журналі Art Ukraine, який я також започаткувала, ще, мабуть, вже років 15 тому, дала інтерв'ю, каже, от Крим, каже, мене завжди асоціювався з табличкою «Здаю». Каже, ми виходимо на пероні влітку, і там всі стоять, так, каже, от ані і здалість. Да. Да, тобто з людьми потрібно говорити. А нарощувати, звісно, наш військовий потенціал зараз необхідно, це вже вижити, але це вже долати наслідки нашого і урядового президентського нехлюйства. Таке я вважаю, що всіх, якщо ти балотуєшся в президенти, якщо ти очолюєш пост міністра культури, економіки, якщо ти депутат, ти маєш відповідати, ти маєш розуміти, що це відповідальна посада,
Наталь, скажи мені, будь ласка, людина, яка має продавати мистецтво, створювати нові візії, сенси, пішла продавати будинки. Чому? От знаєш, коли вже два роки тому я почала шукати по кишеням пальто 200 гривень, щоб купити дітям щось на сніданок, то я вже замислилася, і мені вже син каже: «Мам, ну як ти, кажеш, така доросла, і стільки тебе друзів у владі, і ти не зробила ніякого бізнесу». Я зрозуміла, що треба щось робити, бо дітей треба за щось вчити. І згадала про свого якогось там приятеля давнього, який займався нерухомістю, Валерія Захарова, який видавав журнал «Загородна недвіжимость», і все намагався його прилаштувати на моїх VIP-відкриттях. Прийшла до нього, каже: «Валера, навчи мене продавати будинки». Да, і він, ну знаєш, вченого вчити тільки псувати. Так. Да, і він каже: «От я Ремакс, давай там підпиши з нами контракти, почнеш працювати». Але добре, наскільки це близько? Просити домовлятися з музеями світу, щоб віддали Родена, і продавати за міський будинок? Ти не повіриш, але це продовжувалося паралельно, така стратегія. І коли там компанія вклалася навіть білборди, зробила мене обличчям своєї компанії, і мені почали дзвонити якісь чоловіки з минулого, там колекціонери, які приходили, яких я закликала політики на виставки прийти. Вони кажуть: «О, ну нарешті ти зайнялася справжньою справою, то картинки. А скільки будинків вдалося продати? А, я ж стала рекордсменом. 7. За один рік 7. І це я стала кращим ріелтором 21-го року в історії американської компанії Remax Ukraine. Випадково. Це навіть смішно. Мені просто уявляю цю зустріч, як ти прийшла, і люди приходять будинок купувати, і ти така своєю всією небайдужістю. Кажеш: «Такий будиночок, такий прекрасний, візьміть його». І ти їм картинку повісив, і люди одночасно все купують. Так і було? Знаєш, в мене були такі дивні зустрічі навіть з тими людьми, політиками, які кажуть: «Привіт, Наташа, що ти тут робиш?» Кажу: «Ну от, експерт нерухомості». Купували потім? Ну, дивилися. Окей. Наташ, скажи, будь ласка, ми тільки що ми тут стояли, власниця галереї, або, може, її організатор каже такі слова: «Болючі перетворення виводять нас на життєстверджуючі сенси». От які зараз життєстверджуючі сенси маємо знати всі ми? От, знаєш, це Карина Качуровська, ми з нею співпрацювали, вона очолювала прес-службу Канівського форуму «Ukrainian ID» міжнародного. Да? Ти знаєш, сенси, ми можемо самовиховати себе до цих сенсів, але ми бачиш, як сьогодні є оця інвентаризація наших цінностей, наших сенсів, ми на себе за собою спостерігаємо. Да? Таке враження, що ми є героями якогось кінофільму, завтра раз, ми прокинемося, і на вулиці буде інша реальність. Тому я знову таки ратую за ту ж небайдужість. Дуже не хочеться, щоб наша держава втратила цей шанс. Дуже хочеться перемоги, але ми маємо гідно бути тим птахом Фенікс після перемоги. Сьогодні ти мені казала, що прокинулася о 6 і готувала ще один культурний код українців борщ. Це був перформанс. Перформанс для своїх дітей, які були за кордоном. Да. Скажи мені, будь ласка, а що для тебе оце повернення дітей сьогодні, такий складний час? Ти знаєш, я чогось думала, що вони мають повернутися вчора, бо я не врахувала, звикла, що до Києва вони завжди летіли літаком, а це ж потяг цілу ніч їде. І знаєш, я побоювалася їх повернення, але вони вже не могли за кордоном. І я розуміла, що вони мають побачити зараз. Кажу: «Ви повертаєтеся в трохи іншу країну. Це вже інша Україна». І вони стали настільки патріотами, жодного слова російською мовою, тому що до того тільки я в нашій квартирі розмовляла українською, так чогось повелося прямо з самого народження. Вони мені відповідали то українською, то російською, а зараз виключно українська мова. Вони дуже змінилися. А що значить патріотами стали? Як ти це бачиш? Я бачу, що тільки я забрала їх з потягу, я кажу: «Мені зараз потрібно в Ахмадит».
там у сина був вже запланований, там потрібно було вирішити паспортні проблеми. А донька каже: я їду з тобою. Каже: ти ж втомилася? Ні, я їду з тобою. Я хочу домовитися, щоб там бути волонтером. Угу. Та увесь цей період там вони протягом. А там, де вони були, їм вдалося волонтерити трохи? Ой, ти знаєш, це було. Дякую тобі за це запитання. Хотіла, до речі, тобі про це розповісти. Це була неймовірна подія, коли в Майамі ми організовували виставку. Діти мені, звісно, допомагали. Там ми також допомагали на декількох благодійних аукціонах на користь українських біженців. І мені надіслали твори мистецтва, надіслав Роман Жук з Амстердаму і зі Львова, надіслав Арсен Савадов, надіслала Оксана Мась, тобто це така потужна виставка була. І Оксана Мась надіслала декілька яєць маленьких. Були великі твори, колеса, там є ці традиційні інсталяції, великі живописні твори. Але і син з донькою їдуть в свою нову школу. І син каже: слухай, давай я візьму декілька яєць і спробуємо там з Катєю організувати благодійний аукціон. Слухай, я в Майамі не продала жодного яйця. Але вони в школі організували благодійний аукціон, на якому яйце собі вартістю $350. Вони продали за $3000. І, звісно, їх школа підтримала, вона підключила туди батьків, якихось випускників. І на ці $3000 я була от якраз в Закарпатті, в Прикарпатті і в Івано-Франківську. І я на цю суму, дякую, епіцентру дав нам знижку, купила 200 подарунків для дітей-переселенців. Це такі от також, як ти сьогодні бачив, вохмадиті. Тобто одне яйце одної мисткині, продане на благодійному аукціоні фактично дітьми, ощасливило. Такі ж були очі, така радість. І ці люди, вони, знаєш, коли їм даєш там, ну, знаєш, якісь там ракетки для бадмінтону, там ланчбокси, чашки, да, там все, що для малювання, і ці діти були щасливі. Тобто мистецтво реально рятує. Якщо ми хоча б на один день одну дитину зробимо щасливішою, або обіймемо одну бабусю і допоможемо їй купити хліб, молоко і ще щось в магазині, то вже вважаю, що твій день пройшов недаремно. Яка тобі риса з'явилася за війну, за час війни? Я не знаю, яка риса. Я, мабуть, я ще більше стала небайдужою, хоча, знаєш, колись там, коли я була директором Арсеналу і активно ми займалися благодійністю, мені дзвонили ці сиротинці, одягали дітей під час війни, військово, 6000 військових одягли повно. І коли черговий транш я пакувала дітям, завалено було там півквартири, яка приїжджала потім в Арсенал. Мені діти кажуть: мама, ну ми ж також у тебе є. Да, і я, да, потрібно балансувати, але, знаєш, я закликаю всіх віддавати десятину, але, ну, я розумію, що я хочу бути олігархинею. Так я написала в себе декілька тижнів тому на Фейсбуці, щоб мати ресурс допомагати. Розставатися нормально, і я би віддавала не лише десятину. Скажи, будь ласка, який є твій улюблений витір мистецтва, картина? Твій улюблений витір мистецтва в світі взагалі? Ну, може, це може картина, може бути. Ну, я, ти знаєш, що я один. Такий дуже люблю Казимира Малевича. Я люблю супрематизм, ну, звісно, зупинимося на чорному квадраті. І я досі переконана, поки що мовчу, але та тема, що потрібно назвати аеропорт Бориспіль іменем Казимира Малевича, ага, це потрібно зробити. Це буде яскравий штамп на культурній мапі світу. І це ми чітко розставимо крапки над «і» в слові «Україна». Ти мені скажи, це правда кажуть, що чорний квадрат Малевича, що є така вишивка чорний квадрат взагалі в українських орнаментах? Ну, це борщівська вишиванка, це взагалі, як кажуть, що екран мобільного телефону Apple також був орієнтований і взятий з прообразу чорного квадрату Казимира Малевича. Але якщо, це наше все, це наш бажати, що зараз наш стан блекауту,
це як чорний квадрат музика Казимира Малевича. Він був на покуті у Малевича, пам'ятаєш? Що диктує нам оцей чорний квадрат зараз? Що далі буде? Далі буде світло. Після найтемнішої ночі настає світанок. Наташ, ти вільна людина? Я вільна, незалежна і самостійна, як сама Україна. Така. А яка твоя суперсила? Моя суперсила добра. Ось так, бачите, коли кожен з вас скаже, що його суперсила добра, що я добрий чи я добра, це дуже круто. І зараз час людей небайдужих. Я знаю, що кожен з вас хоч на якусь кількість відсотків небайдужий. От просто розвивайте це, плекайте в собі. І просто ж йдете по життю, звертайте навколо, що навколо вас. Якщо це у вас викликає в серці тугу, радість, щастя, звертайте на це увагу. Підтримуйте один одного. З вами був я, Дмитро Костильов. До зустрічі. Наташа, дякую. Поговорили, дякую тобі дуже. Після важкого дня, після вранішнього борща.